Розглянемо таку тему уроку. Релігія як явище культури, світові релігії, регіональні відмінності релігійних вірувань в Україні. Що таке релігія? Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. У широкому сенсі, як суспільний інститут, релігія – це сукупність вірувань і віровчень, наявних у суспільстві. Вона включає до свого складу сукупність звичаїв, обрядів, правил життя і поведінки людей. Вивченням релігії займається наука релігієзнавство. Релігія визначена традиційним способом відносин людей зі світом, уявленням про його будову, поведінкою, системою цінностей, ідеалами тощо. Кожний культ має свої предмети поклоніння, тому формувалися політеїзм, тобто віра в кількох богів, або монотеїзм, єдинобожжя. Даосизм, буддизм, конфуціанство не мають конкретного предмета поклоніння, натомість є певні світоглядні установки. Найбільш ранні прояви релігії – це магія, тотемізм, фетишизм, анімізм, які збереглися в деяких племенах чи народах, що зараз перебувають переважно на нижчих рівнях розвитку. Релігійні вчення поширені по всьому світу та мають свої сфери впливу. З розвитком суспільства формувалися перше – світові релігії, тобто поширені серед народів різних країн і є наднаціональними. Їхня історія пов'язана з ходом розвитку людської цивілізації. Виділяють три світові релігії – це християнство, мусульманство або іслам та буддизм, а також етнічні та національні релігії, які сповідує один народ – іудаїзм, синтоїзм, даосизм, конфуціанство, а також інші. Прошу цю схему замалювати в свої робочі зошити. Буддизм як релігія сформувався в 6 столітті до нашої ери на території сучасної Індії. Кількість послідовників – від 400 мільйонів до 1 мільярда 300 мільйонів осіб. Головне божество цієї релігії – це Будда або просвітлений. Немає теорії щодо створення світу, вічну душу, спокутування гріхів. Є лише добра чи погана карма. Дана релігія не вимагає відмови від інших вірувань. Сутність буддизму – це прагнення до нірвани, самопізнання шляхом самообмежень та медитацій. Християнство як релігія виникла в 1 столітті в Палестині. Кількість послідовників сягає майже 2,5 мільярди осіб. Основа релігії – це вчення Христа, записане його учнями-апостолами. Бог має три іпостасі або втілення. Сутність цієї релігії – віра в Бога, служіння Богу та праведне життя. В 11 столітті розділилося на католицизм та православ'я. Не існує єдиного глави, поняття чистилище, целібату, обрядові та календарні відмінності. Від католицизму відійшов протестантизм. Проповідує його будь-хто. Обрядовість цього напрямку мінімальна. Іслам як релігія виник в 7 столітті на території Аравійського півострова. Має велику кількість послідовників – близько 1,5 мільярди осіб. З арабської перекладається як «підкорення». Важливим є виконання обрядів протягом всього життя людини. Щодня намаз 5 разів, піст у Рамадан, милостиня жебракам, а також хадж. Гасло цієї релігії – немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – пророк його. Головні течії цієї релігії – це сунізм – 90% прихильників, та шиїзм. Ці дві течії різняться принципами визнання глави. –
Досить складною є структура релігійних вірувань в Україні. Через складну історію в Україні багато представлено релігійних течій та вірувань. Більшість вірян відносять себе до православних. Є послідовники греко-католицької церкви – це Галичина та Закарпаття. Розсіяні по всій території України представники протестантизму. Це такі течії, як баптисти, п'ятидесятники, харизмати, авдентисти, кальвіністи, лютерани. Також свідки Єгови, язичництва, ісламу, іудаїзму та буддизму. Релігійність має виразний регіональний характер, тоді як 91% жителів Заходу вважають себе віруючими, на півдні таких всього 59%. Саме у східному та південному регіонах найбільш нестійкі показники рівня релігійності. На півдні в 2017 році порівняно з 2016 роком частка віруючих знизилась на 23%, але у 2018 році зросла на 16%.